Ви маєте бізнес-команду, бізнес-структуру. Як керувати нею ефективно? Це задає собі кожен хороший підприємець. Люди кажуть, роби акцент на мотивацію, проводь тренінги, давай більше зарплати, давай читати книги мотиваційні. Уявіть, що людину, яка в душі мотивується подорожами, творчістю, будуть мотивувати іншими інструментами. Як думаєте, це буде ефективно? Звісно, що ні. Тоді як діяти для кращого результату? Я можу рекомендувати інструмент почати знову про. І скажу зразу, це не чарівна кнопка. Це своєрідний тренажер, який здатен допомогти і зробити ефективною вашу команду, ефективно мотивувати повністю вашу структуру. Як? Виникає запитання. Завдяки психологам, які допомагали у розробці гри, гра не тільки розважає, але дає й цінність. І з кожною грою ви будете знати все більше індивідуальних, зауважте, індивідуальних елементів мотивації своїх співробітників, свого колективу. Ви можете зволікати і відтягувати, а можете діяти і досягати бажаного. А це запорука успіху вашої компанії. Розвивайте ваш бізнес грою «Почати знову про». Дійте сьогодні або втрачайте можливість завтра. Щасти!